Формадол – таблетки від головного болю. Актор Ед Маквей у ролі принца Вільяма під час навчання в університеті Сент-Ендрюс зустрічає свою майбутню дружину Кейт Міддлтон. Вона ж Мег Беламі. Це перші фото зі знімального майданчика 6-го сезону одного із найпопулярніших серіалів стрімінгових сервісів – «Корона». Зйомки триватимуть до кінця квітня, однак фанам вже потроху привідкривають завісу такої очікуваної прем'єри. Тож, чого чекати від 6-го сезону «Корони»? Смерть принцеси Діани та доді Альфаєда. Теракти 11 вересня, реабілітація принца Гаррі, війна в Іраку, смерть принцеси Маргарет. Це все побачать глядачі у новому сезоні. 10 епізодів охоплять найбільш значущі події королівської родини та Великої Британії в цілому на початку 2000-х. Це один із найважчих періодів у житті королеви Єлизавети ІІ. У лютому 2002-го помирає її сестра Маргарет. І всього через місяць у віці 101 року йде життя королева-мати. Згодом принца Гаррі відправляють до центру детоксикації через куріння канабісу та зловживання алкоголем. Чи зміниться акторський склад «Корони»? Вже відомо, що більшість акторів 5-го сезону повернулися до своїх ролей і в 6-му. Імельда Стоунтон продовжить грати королеву Єлизавету ІІ, Джонатан Прайс – принца Філіпа, Леслі Менвіл – принцесу Маргарет, Елізабет Дебскі – принцесу Діану. А от ролі принца Вільяма та Кейт Міддлтон зіграють Ед Маквейн, Руфус Кампа та Мег Беламі. Вільяма гратимуть два актори, адже творці серіалу хочуть показати принца у підлітковому та дорослому віці. Розкажуть у 6-му сезоні і історію їхнього кохання із Кейт. Для Мег Беламі це акторський дебют і одразу у такому великому проєкті. У своїх соцмережах вона поділилася, що для неї це велика честь. І вона прагне віддати належне Кейт. Зйомки популярного королівського серіалу розпочалися на початку вересня. Однак буквально одразу ж їх тимчасово призупинили. На знак поваги до королеви. Якраз тоді Букінгемський палац офіційно підтвердив смерть Єлизавети ІІ. Дату виходу 6-го сезону «Корони» ще не оголосили. Проте, можемо припустити, вийде він у листопаді або ж грудні цього року. Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.